На Луганщині відбулися тактичні навчання десантно-штурмових підрозділів Збройних сил України. За легенду, противник намагається перейти на інший берег через переправу. Українські військові відбивають атаку та закріплюють свої позиції на новій території. Як це було, бачив Сергій Отішев. За легендою, умовний противник на протилежному березі водойми починає стріляти та намагатися перейти до позицій українських військових. Ті у відповідь відправляють бойову машину під прикриттям гранатометів, мінометів та стрілецької зброї. Використовують димові завіси. Основними якостями... За 10 хвилин приїжджає підкріплення, плаваючі транспортери із десантниками на борту. Десантники висадилися на протилежному березі та закріплюють свої позиції. Одночасно з флангу заходять бойові машини. Їх задача – прикривати бійців. Завдання перед моїм підрозділом стояло – це утримання водної перешкоди, здійснення форсування і проведення контратаки противника. В реальності це корисно, тому що ми не знаємо, на якій місцевості ми будемо працювати, з яким противником нам прийдеться зіткнутися, в яких це буде все проходити умовах. Це все відпрацьовувалося в умовах максимально приближених до бойових. Передовий загін вийшов на визначений рубіж, зайняв його, надав можливість до підходу основних сил резерву, які знищили противника вогнем зі стрілецької зброї та гранатометів. Особовий склад справився дуже добре. За словами військових, навчання погодили з представниками місцевого самоврядування. Сергій Окішев, Олександр Млєков. Новини на UA Донбас.